мало не зібрали під Вінницею. В полі в 150 метрах від об'їзної дороги та двох автозаправок знайшли авіабомбу, що важила 250 кілограмів. Сапери ідентифікували її як німецький товстостінний фугас часів Великої Вітчизняної. Транспортувати подібні боєприпаси заборонено, тож в полі викопали траншею 3-метрової глибини. Спорядження авіаційної бомби складає 80 кілограмів вибухової речовини. Дальність розльоту уламків даної авіаційної бомби складає 1200 метрів. Перед тим, як підірвати бомбу, надзвичайники про всяк випадок евакуювали мешканців 9 приватних будинків, що знаходились неподалік, персонал обох заправок та перекрили рух об'їзною.